Усім привіт, моя зелена банда, з вами Fluttergreen, і сьогодні я вирішив, так скажемо, запустити невеличкий курс, або ж таки туторіали, або ще якось так, от ви можете їх назвати. Суть у тому, що в Ютубі появилася нова функція, це курси, тобто любе відео тепер, яке можна назвати обучаючим, можна додати, типу, в список курсів каналу чи щось типу того. Якщо ви в чомусь розбираєтеся, розповідаєте про це, ви тепер додаєте це в курси. Але суть у тому, що не буде особливо ніякого там масштабного монтажа чи щось типу того. Я просто буду сидіти перед камерою, розповідати про досвід, який у мене був, враховуючи, що з 2012 по 2013 рік я займався озвучкою аніме. З 2014 я по цей день займаюся ютуб-блогерством. Тому мені є про що розповісти, в особливості я не хочу там робити прям жорстких якихось тем по типу, як заробляти $1 мільйон за минуту на Ютубі за перегляди і все в такому духі. Ні, у мене є декілька андеграунд тем, про які мало хто розповідає, мало хто, можливо, знає, як все обустроєно. Тому буду радий, якщо ви підпишетесь на цей канал, поставите лайкос. Це відео можете при бажанні скрити і просто слухати. Я сьогодні просто поговорю про контент реакцій. Суть у тому, що дуже багато людей до сих пір не розуміє, що таке реакції і з чим його їдять. Факт в тому, що я один із перших людей, який в СНГ почав взагалі робити реакції. Було всього лише 3 людини, які починали от з 2013-2014. Це професор Дікінсон, DHD Rus і я. Суть у тому, що ми займалися в основному лише реакціями на поні-анімації, на всякі там поні-ролики і все, що зв'язано з фандомом My Little Pony. Так, нас до реакціонерів було важко віднести, але я перший, хто уйшов трошки далі від цієї стезі і почав робити реакції і на анімації по іншим фендомам. Так же само Five Nights at Freddy's, Undertale і так далі. Потім вже після мене пішов Майні з 2016 року, який почав масштабно знімати про блогерів. Він, звісно ж, пішов далі, чим я. Але то не суть, він мій найкращий друг, і я не... Да, були моменти, коли я йому заздрив, але зараз трохи інакша ситуація, тому що я в захваті від того, що у нього з'являється все більше і більше інтересів, про які він розповідає, а не лише реакції може знімати. І факт в тому, що цей контент почався з нас на україномовному Ютубі. На жаль, дуже мало людей, які цим займаються. Навіть були люди, які займаються реакціями на повноцінні летсплеї. Тому так, трохи обідно з цього, але є люди, які займаються реакціями на україномовному Ютубі. Але все ж таки почалося тут. Саме з реакції на українські телешоу. На українські телешоу і всяке таке. І більшість людей, от я замітив, коли ми зняли реакцію на моєму каналі з дружиною Парабідак, ми зняли на Anime Ukrainian, тобто хлопець, який знімає про фандом аніме і все, що з ним зв'язано, можливо, там аніме-огляди чи щось типу того, то він зняв про, якби, аніме-вечірку, яку провели в лісі, восхваляли всяке там російське лайно і всяке в такому роді. Ми зробили на це реакцію, так як ми трохи в цьому розуміємося. Я разом з Настею, тобто дружиною своєю, ми якраз таки
познайомилися на одному з аніме-фестивалів, який ми разом робили в місті Вінниця. Да, називався, до речі, Хайтайм. І хлопець, на якого ми зробили реакцію, в Телеграм свій виложив. Хорошо, круто, дякую велике. Більшість людей писали про паразитування на чужому контенті, на тому, що це нинішні реалії такі і так далі. Але саме головне, що люди не розуміють, те, що не тільки реакції, це паразитування на чужому контенті. Зараз весь YouTube складається з паразитування на в цілому любому іншому виробництві, на любій розваги і т.д. і т.п. Тобто можна вважати це проходження ігор. Це паразитування на грі, яку в цілому створили автори чи розробник. Огляд книг, паразитування на назвах книг, огляд фільмів, там переозвучка, то же саме. Так, ви зробили оригінальний сценарій, але так же само ви використали чужі уривки чи вирізки з іншого виробництва, тобто з фільму. Так же само, який ще ж приклад можна було б взяти? Наприклад, я там знаю, ті ж самі реакції на TikTok, там скетчі, всякі шоу, які створюються на Ютубі. Так же само ж подібні шоу, як Леви на джипі, наприклад, воно існує від британських людей, тобто є проект Сайдмени. От, в основному багато речей взято саме у них. І так же само, наприклад, можна ще взяти отакий от момент. Наприклад, ви створили якусь гру. Її купили 20 чоловік. Хтось записав проходження цієї гри, і цю гру, в цілому його летсплей подивилося 20 тисяч людей. 4 з яких лише купили цю гру, тому що остальні вирішили подивитися проходження цієї гри. І ось такий от приклад несправедливості. Тому більшість людей все ще думає, що реакції – це крадіжка контенту. Але я чесно скажу, що я займатися реакціями став, тому що, по-перше, я, побачивши професора Дікінсона, я вдохновився. І захотів теж спробувати, так як мені ця тема стала дуже цікавою. І в особливості, коли я продовжив цим займатися, багато людей почало писати про те, що їм сумно самим дивитися ці самі відео, тому вони дуже раді дивитися реакції від мене. В особливості, враховуючи те, що ці самі люди не могли на той час розповісти про їхні інтереси в плані фандома My Little Pony. Самі можете зрозуміти, що основна аудиторія цього мультсеріала мала би бути дитяча, але складалася в основному із дорослих чоловіків. Так, це так. І в особливості багато хто соромився цього, що їм подобається, наприклад, дитячий дівчачий мультик, але все рівно вони дивилися, і навіть не говорячи нікому, вони дивилися в основному реакції для того, щоб, якби подобається їм такий контент. І я був не проти цього. В особливості те, що спустя якийсь час люди писали про те, що ти подарував мені дитинство, дякую тобі за це, і так далі, і так далі. В особливості, коли мій канал ломанули, і люди понаходили мене все рівно, то з тих самих пір люди заходять на мій канал і розповідають, як вони були вдячні. Я сам дуже вдячний за це, я не хочу восхваляти себе чи ще щось таке, але мені просто вдячно читати усі ці коментарі,
Я люблю читати в цілому коментарі. Тому, якщо ви прокоментуєте, скажете свою думку, я обов'язково це почитаю. І що б ще хотілося б сказати, переходячи до наступної теми. Самі по собі реакції, вони робляться неважко, чесно скажу. Це один із самих найпростіших контентів, які знімаються на YouTube. Але все ж таки дивлячись, як ви саме їх будете знімати. Тому що є дуже багато варіантів. І вам потрібно задумуватись, над чим саме ви хочете займатися в плані цього контенту, якщо ви будете цим займатися. Тобто ви можете робити так же само, як я. Мінімум монтажа, так, щоб хоча б адекватно виглядало для глядача, і акцентувати свою увагу менше на монтажі, більше на самій кількості контенту. Тому що YouTube зараз працює в такій сфері, чим простіше ваш контент робити, тим чаще він має виходити. Це факт, і я на своєму гіркому досвіді це зрозумів. В будь-якому випадку, дивлячись на оце от все, я втратив мисль. Сорямба. В будь-якому випадку, ви, знімаючи реакції, маєте для себе вирішити спочатку тему, тому що, я ж кажу, україномовні блогери, які знімають реакції, вони вибирають в особливості тему, на що робити реакції. Чи то лі на всіх блогерів, чи то лі на летсплеї, чи то лі на ТВ-шоу якісь, чи то поугарати з москалів в Тіктокі, залити це, отримати дохрільйон переглядів, які протримуються всього лиш півроку. Є дуже багато тем. Є. Але ці самі теми потрібно знайти, щоб виділятися з-поміж тої великої кількості, яка на Ютубі є. І в особливості так. Я займався через це поні-блогінгом, мабуть, до 17-го року я просто знімав реакції на всяких там анімацій, на всякі скетчі і приколи. А потім я вирішив там дещо поміняти, вирішив поні-комікси робити реакції. І з 30 тисяч, які я заробив за 3 роки підписників, я за півроку мав вже 100 тисяч. Тобто, суть в тому, кому взагалі прийде в голову, що можна знімати реакції на комікси? На той час мене це теж турбувало, тому що я не думав, що можна знімати реакції на комікси. Ось, реально. І це, чесно кажучи, дуже допомогло. Я дуже багато заробляв переглядів, дуже багато підписників. Це було дуже круто. Тому, вибачаюсь, я трошки відклонився від основної теми, але просто от розповідаючи про якісь речі, я можу від себе щось додати, тому що я все ж таки багато в цій сфері пережив. І в особливості ще хотілося б розповісти про те, що є дуже багато програм, з якими я користувався. В основному я користуюся, от коли тільки починав, я користувався бендікамом. Так, звісно, зараз ні один самоповажний блогер не буде займатися з бендікамом, але там є функція для вебки. Тобто можна віддільно знімати вебку і знімати екран свого комп'ютера. Це просто, щоб ви знали, що можна віддільно і при монтажі це все додати один до другого. І що ще таке цікавеньке? В цілому, самим реакціям завжди бути на Ютубі. Це один із самих ходових, можна сказати, контентів, але потрібно бути уважним завжди через те, що Ютубу він не зовсім до вподоби.
Так, цей контент змінений. І треба завжди дивитися, якщо ви от, взяли за думку заробляти на своїх реакціях. В першу чергу, ви маєте знати, що якщо ви будете просто сидіти і тупо втикати, поки йде відео, нічого там не говорити чи не зупиняти, то YouTube пойме, що ви просто перезаливаєте чужі відео, і він не допустить вас до монетизації. Тобто так, ця тема теж актуальна, враховуючи, що у мене один раз такий випадок вже був. Хоча у мене таких проблем не було. У мене була проблема саме з авторськими правами, тому що одному із авторів, на яких я тоді робив реакції, саме на анімації, мені кинув на канал страйк. І YouTube такий, ти не будеш заробляти, і все. І мало того, хоча б можна було там попередити чи сказати щось. Ні, просто взяти і отак от шуранути. Всяке буває, всяке. Але у вашому випадку навряд чи таке станеться. Правила Ютуба трошки спростилися в цьому плані. Але в будь-якому випадку дивіться, щоб у вас було на 25% хоча б змінений контент. Тобто це зупинки, там, те, що ви перебиваєте саме відео своїм говором, те, що додаєте якісь коментування під час відео, яке дивитесь, це все буде впливати. От серйозно. Тому обов'язково дивіться за тим, що за контент ви саме викладаєте в плані реакцій. І в особливості, так, дивіться обов'язково за своїм фоном, за якістю постарайтеся щось зробити. Якщо не вмієте якісно, то хоча б старайтеся зробити так, щоб це було в тему. Так як у мене, наприклад, є мікрофон Fifine. Це на нього я зараз записую голос. Суть у тому, що десь в 18-му чи в 19-му році мені на Аліекспресі написав один із китайців, точніше, із володарів китайської компанії Fifine. Спитав за рекламу на своєму YouTube-каналі, він мені прислав цей мікрофон, я зробив якби розпаковку, чи рекламу, чи щось типу того, і мені подарувався мікрофон цей, можна сказати. А недавно я, до речі, бачив в Цитрусі його за 2,5 штуки. Так що такі діла. Logitech камера. Так, освітлення. Це дуже важлива тема, тому що коли ви знімаєте відео, не вся відеотехніка буде знімати нормально. Ось я покажу вам на прикладі. У мене зараз включена експозиція на камері через те, що у мене не вистачає освітлення в квартирі і немає достатньо освітлення, щоб можна було освітити своє лице. Це дуже велика проблема, так як коли я виключу експозицію, ви будете бачити ось так от. Набагато буде якісніша картинка, але те, що у мене немає освітлення, я, на жаль, не можу сидіти з виключеною експозицією. Так. А за от фон, те, що я казав, ви не звертайте увагу, що у мене тут срач. Я вже в цьому ділі давненько. Просто діло в тому, що мені вже давно плювати на себе з високої гори. А все через те, що люди поважали мій контент за лампову обстановку. Тобто, те, що я звичайна людина, така ж саме, як і ви, глядачі. Тим паче, я такий же самий глядач. Правда, я не сказав би, що я прям дивлюся україномовний YouTube. Я скоріше на англійський споглядаю. А російський я не дивлюся ще з 21-го року. Тому таке. Але в будь-якому випадку, якщо бажаєте якісь теми для розмови,
Пишіть про це в коментарях і в особливості діліться думками з приводу такого роду контенту. Не знаю, чи вам зайде такий контент, але я знаю, що треба монтаж, треба ще щось, треба ще щось. Просто суть в тому, що я цей канал веду в основному як блог. Тобто, те, чим я хотів би поділитися з підписниками, які підписуються на канал, які дивляться мій контент, які прислідують мене з канала на канал. Так як в основному я завжди займаюся Парабідак Гамає та Парабідак. З приводу цього каналу я поки що не знаю. Я просто його веду зараз як блог, тому що мені подобається. Так же само ж я знімаю зараз летсплейчики сюди, реакції на комікси з озвучкою своєю же. Так же само реакції на хоррор ігри. Ну і блог свій, де, можливо, чимось буду ділитися для вас. А так-то, так. Дякую за перегляд. З вами був Олег, Fluttergreen. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте пальчики вверх. Всім дякую за перегляд. І всім побачимось.